Ужгородці, які чекали своєї черги до словацького консульства, у середу вранці не витримали та посварилися між собою. Дехто з них уже третій день стоїть тут, щоб подати документи. Люди обурюються тим, що дехто, за їхніми словами, проходить без черги. До того ж, туристичні агенції приносять паспорти своїх клієнтів пачками. Три дні ходять, люди не можуть здати. То списки роблять, то потім тих список не є, потім тут це б'ють, кричать і водити. Приходять такі свої якісь люди і дають побільше паспортів, по 5, по 10. А ці люди з районів приходять і не можуть здати. Б'ються туди, потім визивають. Хто нахальніший, тот здасть там, а такі чесні відійдуть. Я відійшла і от вже не могла здати. Самі між собою, тому що одні списки, другі списки не є, ті списки, ці повіли не є, жива очередь, бо люди приїжджають із районів. І от так все вийшло, що люди, ну, чуть в обморок не падали тут. Зранку сьогодні прийшли, а наскільки от вже останніх, можливо, півроку, то люди записуються в списки. І потім, відповідно до тих списків, вони можуть потрапити до консульства, здати документи на візу там, чи якісь свої інші ці. Ну, а сьогодні щось списки не пройшли. Не пройшов цей варіант із списками. Чому не пройшов, я не знаю. Але єдине, що можу порекомендувати пану консулу Словацької Республіки, це взяти хороший приклад консульства Угорщини і зробити онлайн-реєстрацію на подачу документів на шененські візи. Тоді, в принципі, відпадуть будь-які проблеми. Через інтернет реєструватися мають змогу тільки туристичні агентства, а не фізичні особи. Закарпатці можуть подавати документи лише в приймальному відділенні консульства. У вівторок біля установи було 60-70 чоловік і жодних непорозумінь не виникло. Сьогоднішній день може бути, що була проблема, але тільки між людьми, тому що їх було так до 50, мені здається. Ми працюємо з живою очередю і з талончиками. Через день ми видаємо так 30, 40, 45 талончиків для наших заявителей. Ну, сьогодні це було дуже плохо, дуже плохо. Ну, люди хочуть так візи в прошлом году були на 3 рази менше. Як в цьому году. У приймальному відділі консульства працює 3 віконця. Як зазначають працівники установи, кожен пакет документів приймається від 3 до 5 хвилин.